Я, по-перше, оця ситуація така на Україні і взагалі в світі заставляє нам мислити по-другому. Ви розумієте? Дивіться, сьогодні відкриття концертної малої зали. Вона спонтанно виникла, тому що треба рухатись. Тому що ви ж бачите, що ми, держава стоїть, а для творчих людей це могила. Це. Бо я вже скоро, як мені сказав актор з театру Горя, народний артист Васильов, що каже, я скоро буду боятись вийти на сцену. Тому що це ж ситуація творча. Так ось. А по концерту, я вам скажу, новорічному, у нас буде лускунчик на музику Чайковського. Оця прекрасна казка, де ми запросили талановитих дуже акторів, заслуженого артиста України Богдана Чернявського та його дружину Олю. І вони як ведучі, як гід в нашу юність. І оркестр на сцені, і йде літературна композиція з якимись кадрами, з якимись, з ялинкою. І оця чудова казка про те, що доброта завжди перемагає зло. Так? Це буде у великій залі. Це в великій залі. І я думаю, це буде цікаво. В одному відділенні, тому що нам не дозволяють більше години працювати на сцені. І дивіться, 50 музикантів на сцені, два актори, ялинка і кадри на екрані. Чисте. Я з великим задоволенням запрошую наших полтавців. Не бійтеся. Там буде десь в залі, ми ж обмежені оцим мінусом, десь буде через метр, через два, людина до людини. Не бійтеся, що головне, я вам скажу, що по вірусу, головне вірте, що ви не захворієте. От вірте, майте волю, не панікуйте, все буде класно. Вітаю.